1 березня відбулась значна подія у медичному житті Миколаєва. На базі кафедри пропедевтичних та медико-профілактичних дисциплін ЧНУ імені Петра Могили та на базі територіального медичного об'єднання МВС України по Миколаївській області вперше в Миколаєві проводиться нова технологія пункційної біопсії печінки. До цього хворі, аби зробити таку процедуру, мали їхати у інші міста. К сожалению, до сегодняшнего момента пациенты с тяжелыми хроническими диффузными заболеваниями печени, нуждающиеся в этой диагностике, были вынуждены уезжать в Киев, в Запорожье, в другие города для того, чтобы поставить им правильный диагноз. Ініціатором впровадження цієї технології в Миколаєві виступила кафедра пропедевтичних та медико-профілактичних дисциплін Могилянки, а ідею підтримав головний лікар шпиталю, на базі якого діє кафедра. Сьогодні вже 5 людям зі складними захворюваннями печінки була проведена біопсія. Задля цього запросили спеціаліста з Києва. Юрій Черков, кандидат медичних наук, хірург, лікар ультразвукової діагностики, працює в Центрі ендокринної хірургії Міністерства охорони здоров'я України. Вже багато років займається біопсією різних органів, у тому числі й печінки. Біопсія печені – процедура, яку бояться назначати пацієнтам, і пацієнти самі бояться. К сожалению, в нашій країні не так часто виконуються ці дослідження, як повинно бути. Про очікування від проведення операції розповідає начальник територіального медичного об'єднання МВС України по Миколаївській області Сергій Малишев. Ожидания большие. Ожидания, во-первых, связанные с верификацией диагноза, более точной диагностикой, что позволит правильно подойти и наметить план лечення цих хворих. Лікування таких пацієнтів проводиться протягом усього їхнього життя. І від визначення правильного діагнозу і назначеного лікування залежить якість та навіть тривалість життя хворих. Увесь цей час за діями досвідчених лікарів слідкували студенти медичного інституту ЧНУ імені Петра Могили. Адже кафедра пропедевтичних та медико-профілактичних дисциплін є першою клінічною кафедрою медичного інституту, де студенти мають можливість пройти практику. Юлія Шевчук, Анастасія Кускова, Петро Могила, ТБ.